Початок нового навчального року, тою чи іншою мірою, стосується кожної родини, кожної особи, яка давно чи недавно переступила поріг школи, вузу чи іншого навчального закладу. 1 вересня – це справді всенародне свято. І за щорічної повторюваності не втрачає своєї яскравості, свого колориту, високої емоційної та хвилюючої атмосфери. Чиє серце не відгукнеться на поклик першого дзвінка? Так сьогодні – 1 вересня. Це свято зібрало на шкільних майданчиках учителів, учнів, батьків, а особливим воно стало для першокласників. Сьогодні ми побували на святі першого дзвінка в спеціалізованій школі номер 1 нашого міста. Шановні учні, педагоги, батьки та гості, у цей урочистий і радісний день дозвольте мені привітати вас із святом першого дзвінка. Сьогодні повітря сповнене ароматом осінніх квітів, а очі дітей та дорослих наповнені щастям і надією, радістю і тривогою. Для найменших школярів-першокласників це початок подорожі у незнаний і загадковий світ знань. А для 11-класників це початок останньої сходинки на шляху до дорослого життя. Богуславська спеціалізована школа номер 1 була і є зразком для навчальних закладів району. Це справжній храм освіти. Її учням та педагогам є чим пишатися. Сьогодні школа зустрічає свій 84-й 1 вересня. Не можна не згадати вчителів-ветеранів Мельовського Василя Миколаєвича, Федоренко Ніну Яківну, Клочко Наталію Володимирівну, Круль Людмилу Сергіївну, Голяченко Клару Григорівну, Шевченко Любов Олександрівну, Корочанську Антоніну Артемівну, Шура Олексія Івановича, Багінську Любов Антонівну, Костенко Лілію Прохорівну, Савченко Зою Адамівну та багатьох інших. За підсумками 2003-2004 навчального року школа зайняла 6 місце серед навчальних закладів області за результатами обласних олімпіад з базових дисциплін. У минулому навчальному році 6 випускників нагороджені золотими і срібними медалями. 12 випускників 9 класу отримали свідоцтва з відзнакою. Серед учнів школи 15 переможців і призерів обласних олімпіад і конкурсу захисту наукових робіт Малої академії наук. Гордістю школи є Волошаненко Ігор, Фесак Олександр, Зимовець Олексій, Кустовойт Ольга, Васильченко Володимир, Губа Алла, Шишка Лідія, Баланович Олександр, Казак Світлана. У новому навчальному році розширюється мережа профільних класів, що сприятиме отриманню ґрунтовних знань старшокласниками з урахування їхніх нахилів та інтересів. Все більше популярності в навчальному процесі набувають уроки з використанням сучасних комп'ютерних програм. Досягнення учнів – це, звичайно, заслуга висококваліфікованого і цілеспрямованого педагогічного колективу, в якому працює 5 вчителів-методистів, 19 вчителів мають звання «старший вчитель», 16 – відмінників освіти України. Майже половина вчителів мають вищу кваліфікаційну категорію. 12 педагогічних працівників за результатами минулого навчального року, нагородженими подяками Управління освіти і науки Київської обласної державної адміністрації, грамотами районної державної адміністрації та грошовими преміями. Серед них Івченко Катерина Андріївна, Барин Ніна Петрівна, Шуляк Катерина Трофимівна, Самоленко Галина Петрівна, Литвин Володимир Анатолійович, Тарасенко Тетяна Анатоліївна, Поліщук Тетяна Анатоліївна, Василенко Тетяна Григорівна, Шевченко Тетяна Петрівна, Шуноніна Іванівна, Вівторацька Ніна Іванівна, Морозюк Володимир Миколаєвич. Школа, як завжди, зустрічає своїх вихованців світлими класами і добре обладнаними кабінетами. Це результат спільних зусиль працівників школи, батьків, учнів, допомоги спонсорів. Через кілька хвилин пролунає голосистий дзвоник, яким розпочнеться для вас, діти, нова сторінка шкільного життя. Країна знань знову відкриває свої таємниці. Вітаю всіх присутніх зі святом, бажаю міцного здоров'я, творчих успіхів, підкорення нових висот шкільної науки. Ще раз всіх святом! Сьогодні ми починаємо великий марафон протяжністю у 190 навчальних днів. Вітаю батьків перед новим великим стартом наших надійних союзників у навчанні, у вихованні підростаючого покоління. Наша сила в єдності. І тому сьогодні дозвольте від учасників сьогоднішнього зібрання
висловити найщиріші слова вдячності голові Київської обласної державної адміністрації Анатолію Андрійовичу Засусі. До речі, сьогоднішні подарунки, книжки кожному першокласнику – це від нього особисто. Начальнику управління освіти та науки Київської обласної державної адміністрації Ігору Леонідовичу Лікарчуку, голові Богуславської районної державної адміністрації Івану Васильовичу Матьору. Здоров'я, сили і мудрості, гармонії і шляхетності, почуття віри і взаєморозуміння у новому навчальному році. Слово для привітання надається першій вчительці першого класу Лисищенко Тамарі Володимирівні. День сьогодні такий незвичайний, сонце встало умите в росі, і лунає дзвінок закличний, що зібрались на свято всі. Свято – це завжди цікаво і радісно, але сьогодні воно у нас особливе. Ми зібралися, щоб прийняти в свою сім'ю наймолодших школярів, першокласників. Ви тільки погляньте на наших першокласників. Гарненькі, святково одягнені. Вони сьогодні трішечки розгублені. Вони не знають, що чекає на них у школі. А давайте самі запитаємо в них і запросимо їх до мікрофону. Аж 12 років ми будемо вчитися крок за кроком. Почнемо з букв, із цих простих. Дійдемо до наук складних. Що буде в школі тут зі мною, не самостійною малою? Діти ми усі слухняні, колектив престижний, знаний, із задоволенням ідем. Знай, ми не підведем. Від імені наших мам і татусів слово Волошанко Майя Олександрівна. Мені випала велика честь від імені батьків привітати всіх дітей і особливо першокласників, тих, хто сьогодні прийшов у перший клас. Кожен з нас колись був першокласником, таким маленьким і смішним, але кожен з нас з трепетом і любов'ю згадує ці хвилини і свою першу вчительку. Нехай благословляє і зміцнює вас Господь. Добру путь, дорогі першокласники! Добру путь, дорогі діти! Запам'ятайте назавжди, щоб не забули ви ніколи. І перший дзвоник на урок, і перший з дому в школу крок. Ти школяр, ми мовим просто, перший даш у перший клас. Потім підеш п'ятий, шостий і дванадцятий аж клас. Шануй ти школу і люби, честь школи свято бережи. Шануй учительку свою і класну дружну сім'ю. Допитливим, уважним будь. Не споглядай байдуже, країну знань у довгу путь, іди спокійно, друже. Букви різні писати, тонким пёрышком в тетрадь, учат в школі, учат в школі, учат в школі. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. К четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Мій перший дзвоник, як душа моя, весь світ собі до серця пригортає, і разом з ним співає вся земля, і вся земля тебе із ним вітає. Тож нехай лине в школі срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає. Переплились і сум, і радість в нім, він наче птах у небеса злітає. Право подати перший дзвінок у новому навчальному році надається випускнику Крутоголову Андрію та першокласниці Волошиненко Анжеліці. Вілька навіть дорогі, дітки дружби дорогі, учить в школі, учить в школі, учить в школі. Вілька навіть дорогі, дітки дружби дорогі. Учат в школі, учат в школі, учат в школі.
Приватне підприємство «Гарант» пропонує вам декоративні ковані вироби з металу, ворота, грати, перила, металеві паркани, огорожі для балконів, козирки над дверима, набори для камінів, меблі, ритуальні огорожі за вашими чи нашими ескізами. Ми гарантуємо вишукане оздоблення приміщень та будівель. Наші вироби – це безпека, краса та престиж вашої оселі чи офісу. Замовлення приймається по вулиці Миколаївська, 136, магазин «Все для дому», телефон для довідок 541-21 або 43-312.